Також хочу поговорити про хвороби та шкідники троянд. Чому вони виникають? Вони виникають із-за того, що саме влітку відбувається від тепла і вологи, перепад температур нічних і денних, виникають різні хвороби троянд. В цей час, спочатку у нас десь у травні місяці, коли іще ночі прохолодні, а вже денні дуже теплі, у нас частіше за все з'являється мучні староса. Я для цього використовую фунгіциди для обробки. Дуже гарно працює топаз, дуже гарно працює ридоміл голд. В цьому випадку. От, і в цей же період з'являється тля. Для протитлі у нас дуже добре працює Актара, Енджело. Також можна робити бакові суміші в цей період, змішувати фунгіциди, інсектициди і плюс добрива вносити якраз у цей період, травень місяць у нас починає перша хвиля цвітіння троянд. Тож обов'язково в період, щоб не запобігти виникненню саме мучнистої роси, краще зробити це профілактично, коли ще ми нічого не бачимо на листочках. Або десь ми там виявили невеличкий джерело захворювання. Просто треба спостерігати за рослинками і дивитися, щоб на них нічого такого не було. Якщо ви побачили такий білий, мучнистий наліт на листочках, особливо на верхніх, на молодих, коли вони ще такі червоненькі, дуже легко побачити цей наліт. Тож, не зволікаючи, починаємо обробляти. Чому потрібно обробляти? Тому що хвороби дуже виснажують рослини, і звісно, рослина починає боротися з цією хворобою, от, і вона витрачає свої сили вже не на ріст, не на цвітіння, а саме на боротьбу. Мучниста роса може бути з'являтися не тільки на листках, вона з'являється на бутонах. Це дуже помітно, коли основи нашого бутона вже з'являється такий теж білий наліт. Якщо його стерти, він починає червоніти. От, це теж мучниста роса, від якої треба позбавлятися. Вона пошкоджує бутон, бутон починає повільно розвиватися, або навіть зовсім може не розвиватися, або що буде дуже сильно пошкоджений, звичайно, пишного цвітіння ми не побачимо. Тож, ще раз повторюю, що щоб запобігти цьому, потрібно дійсно робити профілактичні обробки, якщо ви навіть не бачите розвитку хвороби. Перша обробка проти хвороб вже починається на початку травня. Проти шкідників обробка робиться набагато раніше, коли ще бруньки тільки починає розвиватися. Вона може бути ще дуже маленькою, десь 5-7 мм. Це у нас середина квітня, середина квітня, друга половина квітня. От, дуже сильно поширений шкідник довгоносик. Саме, я не знаю, як у кого, а в мене він дуже-дуже поширений. Що він робить? Довгоносик просто виїдає бруньку, і рослина не розвивається. Тож, після того, як ми відкрили троянди, ми обробляємо їх мідним купоросом, а буквально там, я не знаю, неділя-дві проходить, і я обробляю все-таки інсектицидом проти довгоносика. Його дуже легко помітити на трояндах, тому що він дуже активний. І довгоносик теж такий ще дуже хитрий жучок, що коли він бачить, що ти підходиш до куща, ви можете навіть його не трогати, він відчуває, бачить, я не знаю, яким чином, він просто падає на землю. Тож, треба обробляти в такому випадку інсектицидами, які мають системну контактну дію. От, це у нас Енджело, це у нас Актара.
От якщо, жук потім і повернеться до рослини, то рослина повинна себе захистити. Третя обробка у нас, перша обробка, це я сказала, інсектицидами у квітні. Друга обробка у нас в травні. От, і третя обробка може бути уже у червні місяці, але потрібно дивитися дійсно по необхідності. Якщо ми бачимо в наявності шкідника, ми починаємо обробляти. Починаючи з початку літа, ми вже профілактично починаємо обробляти від чорної плямистості. Чорна плямистість у нас з'являється в другій половині літа. Тож, запобігаючи наперед, ми знову ж таки робимо профілактичні оприскування проти чорної плямистості. Ми підвищуємо імунну систему рослини, щоб рослина була готова до цієї хвороби. Чорна плямистість виникає на фоні, знову ж таки, перепаду температур, коли вже в другій половині літа бувають у нас такі більш прохолодні ночі, а в день дуже-дуже тепло. Ми знаємо, що літо нас може порадувати і 30-градусною температурою. Тож, в цей період потрібно запобігти розвитку чорної плямистості. Найбільше чорна плямистість з'являється у другій половині літа, коли вже дійсно дуже прохолодно вночі, а вдень ще дуже тепло. Що я використовую від чорної плямистості? В основному я використовую Рідоміл Голд, тому що він запобігає і виникне чорної плямистості, він працює проти мучнистої роси дуже добре. І ще дуже гарно препарати працюють проти чорної плямистості, які в собі мають таку діючу речовину, як манкоцеб. Він теж дуже гарно працює. Із шкідників у другій половині літа у нас також може з'являтися попелиця, можуть з'являтися тріпси, можуть з'являтися особливо при високих температурах, це павутиний кліщ. Його помітити надзвичайно так уже з самого початку. Він знаходиться у нас на зворотній частині листка. Тож ви повинні знати, там, де в саду найбільший перегрів, найбільший застій теплого повітря, там може з'явитися павутинний кліщ. Тож листочки потрібно перевертати, переглядати, і якщо ви бачите такий розсип, значить такий наліт, от і ви можете провести по листочку пальцем, ви відчуєте, що він значить такий от шершавий, можете помітити уже цього павутинного кліща. Обов'язково треба обробляти рослину саме з внутрішньої сторони листка, щоб це була контактна дія. Від павутинного кліща потрібно робити хоча б дві обробки з інтервалом 5-7 днів, тому що він дуже швидко, особливо коли температура теплі дні тримаються, тож треба запобігти виникненню павутинного кліща, тому що буквально якщо ви цього не зробите, листя просто осипеться. От. А листя у нас – це фотосинтез, це поживні речовини для рослин і так далі. В період бутонізації, коли з'являються перші бутони, ми можемо побачити, що бутони починають поникати. Це може означати, що з'явився розаний пелищик. Його не видно, тому що він знаходиться всередині стебла. От, і тому треба використовувати саме препарати системної дії, які в цьому випадку дуже гарно працюють, ті ж самі Актара і НЖО. Якщо ви бачите, що листочки почали скручуватися, це може бути, працює на листі вже листовійка. Тож листочки, які ви бачите, що вони скрутилися, то просто розгорніть його, розкрутіть і подивіться, що там знаходиться. От, і обов'язково теж обробити системними препаратами. Під час бутонізації, коли починають розвиватися вже бутони,
От навіть від маленького до чималого ми можемо помітити, що бутони починають поникати. Ми можемо оглянути, нічого не побачити, бо в цей час працює розаний пильщик. Він знаходиться всередині пагонів і його майже неможливо помітити. Щоб запобігти виникненню розаного пильщика, потрібно використовувати препарати системної дії, інсектициди, такі як Актара, Енжео, які працюють всередині рослини. І ще один шкідник, який є, і якого теж дуже важко помітити, але його такий характерний, якщо листя скручується, ми бачимо, що листочок так згорнувся із двох сторін, от ми повинні розвернутися і подивитися, що ж там знаходиться. Це може бути листовійка. От в той час, коли листочок уже скручений, листовійки ми можемо не знайти, але побачити, що там знаходиться така біленька плівочка. Тобто листовійка вже закінчила свою роботу, от і залишила тільки своє гніздо, якому вона була. В такому випадку до листовіки теж дуже тяжко дотягнутися при оприскуванні. Через те також використовуємо інсектициди системної дії, щоб запобігти виникненню саме листовіки. Ще раз повернемося до захворювань. Останнього часу дуже поширена стала ржа. Ржа, яка у нас виникає і на груші, дуже сильно останнього часу ми бачимо, а минулого сезону і за таких теплих днів у травні місяці, ржа також була дуже сильно помічена на трояндах. Що робимо, які препарати використовуємо проти іржі? В основному це магнікур, магнікур-стар дуже гарно працює, і амістар. Повинна сказати, що якщо у вас на ділянках є хвойні рослини, то ви також повинні їх обробити, бо саме на хвойних рослинах, таких як ялівці, у нас зимують збудники і ржі. Тож ви повинні обробляти не тільки троянди, ви повинні обробляти і хвойні рослини, щоб запобігти розповсюдженню іржі. Дуже добре обробляти сад, весь сад. Незважаючи, якщо там є і декоративні рослини, і фруктові дерева, от потрібно обробляти одночасно. Тобто, і це, по-перше, дуже зручно. Ви робите бакову суміш і проходите по всіх рослинках. І таким чином у вас не буде сильного розповсюдження хвороб. От там, якщо там десь залишились збудники хвороб, спори, то ви їх можете одною обробкою одночасно обробити і знищити збудників або хоча б запобігти їхньому розповсюдженню. Ну і як завжди, дійсно, у нас троянди бувають, ростуть і поодинокі в розаріях, або ж і ми дійсно робимо з них композиції, і, звичайно, в цих композиціях дуже багато рослин, на яких можуть бути теж свої хвороби, свої шкідники. І ми їх обробляємо для того, щоб так само запобігти розповсюдженню. От, бо якщо ви обробите троянди, а не обробите інші квіти, просто шкідники можуть переповзти на ваші троянди. Ну, я ще хочу поговорити про те, якщо у нас виникли якісь дуже складні погодні умови, або були дуже сильні морози, або було надзвичайно жарко, або у нас якісь затяжні, дуже сильні дощі, при яких температури падають, і це дійсно дуже сильно впливає на рослини. Що ж в такому випадку робити? Якщо і влітку у нас таки буває, що дуже сильний град у нас пройде і позбиває там листя, квітконоси і все таке інше. В такому випадку ми повинні використовувати препарати, які містять собі цитоканіни, гіберелліни, стимулятори імунної системи, і щоб рослину допомогти вийти із того стресового стану. При таких от складних умовах, якщо були сильні морози, троянди дуже сильно замерзли, і вам довелося їх дуже низько обрізати, вам потрібно простимулювати їх для того, щоб вони дуже добре наростали.
І якщо там було дуже сильно жарко, ви не змогли полити, ви не були у себе на ділянці, не було змоги, або ви там кудись поїхали, або ще щось, от не було змоги полити. От рослини знаходяться в такому, вони можуть пов'янути і погано себе почувати після того, як пройшов град, то теж рослини дуже сильно побиті. Використовуємо в такому випадку стимулятори, це може бути кендал, мегафол, MC-крем. От, і, звичайно ж, після цього ми дуже добре там повинні доглядати за рослини і вивести, допомогти їх вийти з цього стресу. Не забувайте про це тому що дуже важливо, і якщо ви це зробите, обробите, от, рослини будуть вдячні і будуть квітувати і рости на радість вам.